мандруючи Проскурівською, знайти міський будинок культури трішечки важко, тому що він дещо схований серед сучасних будинків. Але якщо ви все ж таки його знайдете, ви зможете насолодитися не лише архітектурою, але й діяльністю, яку він проводить. У місті Проскурові в кінці 19 століття було декілька антрепренерів, з яких найвідомішим вважався Гліб Ростов. В нього були встановлені зв'язки з великим числом театрів, котрі у той час функціонували на території Російської імперії. Антрепренери володіли інформацією щодо діяльності та переміщень театральних колективів. Тодішні театральні об'єднання могли завітати зі своєю програмою і до Проскурова. Проте було відсутнє місце, в якому можна було б, хоч на більш-менш прийнятному рівні, прийняти їх та надати можливість провести свій виступ. Театр в той час розташовувався на вулиці Кам'янецькій. Представляв собою дерев'яне приміщення, в якому були дуже сильні протяги. Хоча це і був перший театр у місті, побудований ще у 1892 році. Він не мав постійної трупи, і його володар Шильман найчастіше здавав театральне приміщення в оренду. Проте все змінилось у 1907 році, коли Шильманом на головній вулиці Олександрівській, нині Проскурівській, було зведено нову театральну будівлю. Наприкінці ХХ століття міський будинок культури став закладом, у якому вирує творче життя, організовуються різноманітні концерти, виставки, змагання КВН.